Мої вітання, це шоу «Ліцрук» – інтелектуальна вікторина для найрозумніших дітей України. Це знову прагнення знань і перемоги. На останніх секундах просто вирвали цей бал, молодці! Ми – команда злагоджена. Можна одразу? Точно готові! Але в новому форматі, з новими правилами. Боже, а що це таке? Щотижня в батлі змагатимуться учні двох різних шкіл. Вам не страшно, ні? Трошки. Випускники не лише поміряються знаннями, а й поборються за кубок «Лісрук». І з новим ведучим. З вами Макс Узол. «Лісрук». Не пропустіть прем'єру 23 березня о 18:00 на телеканалі «Дім».